Вільне володіння двома іноземними мовами. Англійська – це як обов'язкова. І потім ви на вибір собі вибираєте німецьку, французьку, іспанську, польську. Ну і крім того, крім сертифікатних програм, яких я не називаю, наприклад, як там з китайської мови існують теж. Друге – це візьмете участь в обмінних програмах. В різних обмінних програмах. Це просто в нас масове явище таке, я відразу скажу. З кожним роком їх все більше і більше стає, як обмінних програм, так і студентів, які в них беруть участь. І в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Литві, і в Польщі. Це ті, я лише вам називаю ті країни, яких студенти беруть найчастіше участь, і, тобто найбільш масовіше. Ну і третє, пройдете практику в МЗС, в різних дипломатичних установах, туристичних компаніях, міжнародних туристичних компаніях, готелях за кордоном, на круїзних лайнерах, ну, тобто в різних таких туристичних дестинаціях, де це, оскільки, де це, ну, от, вам дозволить наша спеціальність. Власне, після навчання на країнознавстві, отримавши ті знання, ви зможете працевлаштуватися як у Міністерстві закордонних справ України дипломатом на різних посадах, так і фахівцем у міжнародних відділах різних установ, починаючи від міністерств, закінчуючи там різних державних установах різних типів, тобто які це можуть бути навіть міські якісь... міські відділи, там, перепрошую, обласні, районні відділи, десь там по зв'язках, по міжнародних зв'язках і так далі. Тобто це я вам називаю, де реально вже працюють наші випускники. Також зможете працювати менеджером у туристичних компаніях, готельно-ресторанному бізнесі, в авіакомпаніях, на круїзних лайнерах, ну і інших таких пов'язаних з туризмом професіях. Зараз я ще до цього ще повернуся, ще скажу. Ну і також науковцем, викладачем ЗВО, так само у сфері міжнародних відносин, регіональних студій, якщо, але це вже після одержання освітньо-кваліфікаційного рівня магістр. Щодо отого третього такого, точніше другої нашої складової поряд з міжнародними відносинами, це от туризм. І в нас справді наші студенти, наші випускники, отримуючи ступінь бакалавра з міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій, вони працюють на посадах не лише пов'язаних з міжнародними відносинами, а й з міжнародним туризмом. Чому? Наша кафедра формує такі soft skills, які дають вам можливість, даватимуть вам можливість працювати. У нас, наприклад, є такий перелік предметів, як менеджмент, маркетинг міжнародного туризму, міжнародний туризм, сучасні тенденції міжнародного туризму, країнознавчий туризм, ну, тобто різні такі дисципліни ще додатково є вибіркові, які ви можете сформувати ось цей навик, власне, в туристичній сфері. І в нас справді це не перебільшення, незважаючи на те, що там чуть більше 10 років спеціальність існує, насправді вже є дуже значна кількість випускників, яка працює в цій сфері. І, ну, я б сказав би, напевно, десь відсотків 30-40 реально працює в цій сфері. І в готелях, і в авіакомпаніях, в Дубаї, я от останні дані буквально знаю, один з випускників 5 років назад випустився, він зараз працює в авіакомпанії, одній з найпрестижніших. Також, ну, не просто працюють, а вже низка наших випускників мають свої власні туристичні фірми і досить таку, ну, розробили досить широку мережу тих своїх агентств туристичних, мають по 3-4 представництва своїх турфірм. Це зважаючи, що це люди молоді, 25 до 30 років, і то, напевно, навіть 25-28 років ці директори цих турфірм.